Тепер хіба що божевільні можуть вважати Україну частиною руського міра, а курс на європейську та євроатлантичну інтеграцію незмінний. Це головні проєвропейські посили президента України після ухвалення Радою Європи безвізового режиму. Петро Порошенко майже після річної перерви дав із цього приводу велику прес-конференцію, де йшлося не лише про відносини з ЄС. За 2 години президент докладно відповів на запитання 22 українських та іноземних журналістів про зовнішню та внутрішню політику, справу Павла Шеремета, про скандальне фото сина, телевізійну роботу дружини, плівки Онищенка, Одеський припортовий завод і, головне, про війну на Донбасі. Зауважив, що російська сторона постійно модифікує позиції, а це свідчить про кардинальне небажання звільняти українських заручників. За розмовою журналістів і президента стежив Василь Софєнюк. На спілкування з журналістами президент прийшов у доброму гуморі. Одразу ж привітав усіх із Днем Матері, Днем Європи та наданням Україні безвізового режиму. Саме безвізу Петро Порошенко присвятив і своє вступне слово. Глава держави переконаний, це не просто спрощений перетин кордону із ЄС, а гігантський крок до Європи. Окрім 52 країн, з якими вже нині у нас діє безвізовий режим, у червні доєднається ще 43 європейські держави. Без проблем поїхати туди зможуть 3 мільйони 300 тисяч українців, які вже мають біометричні паспорти та всі ті, які їх отримують. А от жителям тимчасово окупованих Криму та Донбасу поки доведеться зачекати. Я щиро вірю, що зможуть. Коли Крим і Донбас будуть повернуті до України, і коли український суверенітет буде відновлений над українським Кримом і українським Донбасом. Чимало запитань було щодо Криму та війни на Донбасі. Примусової евакуації із зони АТО не буде, запевнив президент. Також Петро Порошенко переконаний, альтернативи мінським домовленостям поки що немає. І попри те, що Росія та бойовики їх постійно порушують, вони все-таки діють. Адже завдяки цим угодам вдалося зупинити наступ росіян восени 2014-го та запровадити санкції проти агресора. Мінські угоди дозволяють нам, щоб Росія в межах міжнародного права заплатила ціну за те, що вона саме їх порушує. Під Мінськими угодами є підпис Путіна. І ніде інше немає. І це дає можливість Росії і Путіну потягнути до відповідальності і вимагати виконання тих зобов'язань, які вони були взяти на себе. Президент критично оцінює свою роботу і каже, що не повністю задоволений результатами. Є і кадрові прорахунки, і затримки багатьох реформ. А от здобутками вважає підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом, безвізовий режим з ЄС, повернення до Конституції 2004 року і те, що справа президента-втікача Януковича вже у суді. Нового керівника Національного банку парламент може проголосувати ще до літніх канікул, але прізвищ президент поки не називає. Також запевнив, підпише закон про 100% гарантування вкладів у усіх державних банках. Водночас нагадав про відповідальність власників фінустанов за штучне доведення до банкрутства чи за виведення коштів. Рішуче налаштований глава держави і щодо подвійного громадянства депутатів і чиновників. І далі готовий його забирати. Наостанок оцінив і пісенний конкурс Євробачення. Каже, навіть витівка одного нерозумного чоловіка не зіпсувала враження від конкурсу. Пісня «Переможця» з Португалії мені дуже сподобалась. Дуже сподобалось виступ онуки. Дуже сподобався виступ Джамали. Дуже-дуже сподобався, якби не... А не, все рівно сподобався. Бо завжди знайдеться хтось, хто вискочить і щось продемонструє, вважаючи, що це є свобода. Загалом за 2 години президент докладно відповів на запитання 22 українських та іноземних журналістів про зовнішню та внутрішню політику, досягнення та невдачі, плани на майбутнє і власну сім'ю. Президент пообіцяв журналістам, що наступна велика прес-конференція відбудеться набагато швидше. Адже востаннє таку велику зустріч із мас-медіа Петро Порошенко проводив майже рік тому, на початку червня. Василь Сафенюк, Євген Зозуля, «Факти», ICTV.